феєрично та зі смаком. Усе, як в легендарного Майкла Джексона. Більше ніж 2 години професійна танцювальна трупа Light Dance Company тримала глядачів у полоні захвату. На сцені рівненського ПДМу своєю майстерністю вражали кращі з кращих. Золотий склад Light Dance Company, танцюристи та випускники школи сучасної хореографії міського палацу дітей та молоді. Також на глядачів чекав ексклюзивний виступ Московського театру сучасного танцю Vortex Step Dance Company. Багаторазового призеру чемпіонату світу із степ-танцю в Німеччині. Одним словом, на сцені об'єднались наймодерніші, констатує постановник шоу Наталія Сторожук. Це взагалі подія для міста, велика дуже. І я хочу, щоб місто пишалося, що ми в ньому є, що є такий колектив в Палаці дітей та молоді. Я хочу, щоб більше ми знайшли підтримки місцевої влади нашої творчості. І взагалі така подія, яка буде сьогодні, на жаль, в останній в Рівному відбуватися, вона варта великої підтримки, якої, на жаль, у нас вона є тільки від дітей, які беруть участь, і від батьків. Над досконаленням цього шоу трупа Light Dance Company працює вже 3-й рік і кожного разу дивує рівнян чимось новим. Постановка MJ – єдине ексклюзивне в Україні шоу саме такого формату. Це дійство об'єднало на одній сцені сценографічні, технічні та піротехнічні ефекти. Пісні ж Майкла Джексона виконував найкращий голос Рівненщини Юлія Тимочко. Відтак, живий звук, професійне світло та майстерність танцівників. Поєднання усіх цих чинників створили справжнє свято на сцені ПДМ. Глядачі кажуть, кожна хвилина танцю була задоволення. Ну, я взагалі прихильниця цього колективу. По-перше, їхній талант завжди просто дивує, завжди кожен раз новинками своїми. Ось. І взагалі колектив, треба пишатися рівнянам, такий колектив такого рівня, такі постановки. Просто захват. Під час танцювального дійства рівняни отримали нагоду востаннє насолодитись шоу MJ і переконатись, слава короля поп-музики Майкла Джексона живе й досі. А його талант навіть у нашому місті є кому перейняти. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.